Уряд України підтримує проведення другого раунду Женевської зустрічі лише за участю ЄС, США, Росії та України. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час спільної прес-конференції з президентом Європейської ради Германом Ван Ромпеєм. Деталі за мить. Арсеній Яценюк зазначив, що повністю підтримує Ван Ромпея стосовно того, що Женевська заява щодо початкових конкретних кроків деескалації напруги і відновлення безпеки має бути виконана. В свою чергу Герман Ван Ромпей підкреслив, що Росія повинна закликати терористів скласти зброю. Що стосується міжнародної переговорної позиції, пане президенте, я цілком повністю підтримую ваш референс щодо Женевських домовленостей. І я дуже хочу чітко заявити позицію уряду України, що ми підтримуємо формат переговорів виключно за наявності за столом переговорів України, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації. Арсеній Яценюк наголосив, що будь-які плани щодо зриву президентських виборів, які заплановані на 25 травня, не здійсняться. Після цих виборів, підкреслив він, в Україні буде загальнонаціональний, легітимний український президент, який повинен перший візит здійснити до Брюсселю, а перший підпис поставити під угодою про повноцінну вільну торгівлю з Європейським Союзом. Ми робимо все для проведення чесних і прозорих виборів, не дивлячись на те, що на окремих територіях Донецької і Луганської області їх буде складно провести. Прем'єр-міністр України наголосив, що Кабінет міністрів протягом кількох місяців проводить загальнонаціональний діалог. Арсеній Яценюк нагадав, що звернувся до Сходу з чіткими позиціями щодо покращення життя українців. Він зазначив, що члени уряду відвідали Одесу, Донецьк, Луганськ, Харків, Дніпропетровськ та Миколаїв.